Ну що? Ну чого ти сваришся? Ну чого? Завідувачка відділу домашніх тварин Катерина Лесик показує лучних собак, тобто ховрахів, яких у рівненський зоопарк привезли з чеського міста Оломоуц. Шестеро самиць і четверо самців з початку повномасштабного вторгнення стали першими, кого доставили у звіринець за кордону, каже Катерина. Наразі тварини адаптовуються та перебувають на 30-денному карантині. Ось такі, як ви можете бачити, будиночки, так як в природі вони собі риють в норах такі будиночки, ну і ходики в вигляді труб, схоже теж до їхнього природнього життя. То в перший день ми їх не бачили зовсім. Тобто ми їх випустили і все, і вони розбіглися, не видно було нікого, тільки чути гавкіт. Вони були незадоволені. На другий день вже, коли ми поклали їжу, був корм трішки під'їджений. Це нас дуже порадувало. Здебільшого тварини харчуються сіном та зерном. Також полюбляють ласувати морквою, буряком та яблуками, зазначає Катерина Лесик. За день на 10 гризунів витрачають орієнтовно 1,5 кілограма овочів. Вони спокійні, лякливі, по природі самі лякливі, але, ну, в принципі, спокійні, милі гризуни. А це самці альпаки. Їх також привезли з Республіки Чехія. Народились вони у червні торік. Наразі, крім адаптації до нового середовища, вони звикають й до харчування. Адже раніше їх годували здебільшого комбікормом, розповідає завідувачка науково-просвітницького відділу зоопарку Мирослава Патій. Ми годуємо морквочкою. Це в нас овочевий такий смаколик, який дуже полюбляють альпаки. Ну і крім сіна, овочі їм дуже корисні, так? Є сміливіші, є такі, що ще адаптуються. Ось не пропонуємо, але тварина не хоче, тому даємо тому, хто до нас підходить. Так, пальці. Альпаки тимчасово живуть у карантинному вольєрі, де щодня їх оглядає ветеринар. Пізніше їх планують заселити до інших тварин – це нанду, марами патагонськими, тапірами рівнинними та двома альпаками, які вже понад 5 років мешкають у зоопарку, розповідає Мирослава. Ми надіємося, що в майбутньому ці два хлопчики, коли доєднаються до наших альпак, дадуть потомство і це збільшить видову колекцію тварин Патагонії. Альпаки доволі цікаві тварини, завдяки тому, що вони залежать до роду верблюдових, вони можуть також плюнути у свого суперника, якщо раптом є якась небезпека. Наскільки я знаю, таких у нас прецедентів не було. Я думаю, що коли вони освояться, то вони можуть показати свій характер. Відвідувачі зоопарку зможуть побачити нових мешканців після того, як вони адаптуються, зазначила Мирослава Патій. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.